Коли на сайті Depeche Mode з'явився відлік, який відраховував час невідомо до чого, це викликало масу запитань. Завершення визначеного відрізку часу збіглось із початком прес-конференції британських музикантів, що відбулась у Парижі. Спілкуючись із представниками ЗМІ, учасники групи повідомили, що наступного року вони презентують новий альбом, а також вирушать у світове турне. На питання, чому вони зупинили свій вибір на Парижі, музиканти відповіли, що їм завжди подобалось це місто і публіка. Окрім цього, свого часу вони записувались у паризькій студії. Повертаючись до турне, його дати були оприлюднені частково. Так стало відомо, що перший концерт відбудеться 7 травня у Тель-Авіві. Упродовж 3 місяців Дейв Ганн і компанія гастролюватимуть країнами Європи. Є приємна новина і для українських фанатів колективу. 29 червня Depeche Mode дадуть концерт у Києві. Варто зазначити, що квитки на деякі з концертів уже надійшли у продаж. Окрім цього, навесні наступного року має відбутись реліз нового 13-го студійного альбому Depeche Mode. Платівка не має назви, але музиканти переконують, що її запис уже завершено. До диску увійдуть 20 нових композицій. Під час вищезазначеної прес-конференції колектив представив новий трек у супроводі відеоряду, до якого, зокрема, увійшли кадри роботи у студії. Таким чином, музиканти доводять, що більш ніж 30-річна кар'єра для групи – це далеко не межа. Лишається додати, що 12-й альбом «Sounds of the Universe», що можна перекласти як «Звуки Усесвіту», Depeche Mode випустили навесні 2009 року. I swear I could have reached up, placed my hand.